Російська Федерація вдарила по місту Ізюми з торнадо та скинула авіабомбу на будинок під Покровском. Загинула ціла родина. На жаль, у Кривому Розі також зросла кількість загиблих. Тим часом у РФ лютувала бавовна. У Ростовській області атаковано ще один НПЗ, а у Воронезькій склад із боєприпасами. Водночас на Курщині продовжується операція ЗСУ. Наші воїни взяли під вогневий контроль головну трасу постачання озброєння окупантів. Про це а також про обстановку на фронті та про те, чому Росія забила на Курськ, поговоримо далі у свіжому дайджесті новин за 28 серпня. У студії для вас незмінно працює Анна Ткаченко. рада вітати на каналі «Сейчас». Нагадаю, аби ви оформили підписку, були активними у лайках і нумо до новин. Російські війська ввечері 27 серпня обстріляли ізюм Харківської області із реактивної системи залпового вогню. Торнадо про це розповів голова ОВА Олексій Нігубов. Ударом пошкоджені будинки, хлібопакарське підприємство. На жаль, постраждали 12 людей. Одну людину госпіталізовано, ще четверо дітей, трьох, п'яти, восьми та шістнадцяти років, отримали гостру реакцію на стрес. Ще однієї 13-річної дитини зафіксовані порізи кінцівок. Крім того, Внаслідок російського обстрілу у селі Козача Лопань постраждав 42-річний чоловік, зруйновано будинок. А у циркунах горіли 5 господарчих споруд та трава на площі 1 гектар. Постраждала 37-річна жінка. У черкаських Тишках горіли частково сім покинутих будинків, 12 господарчих споруд та два автомобілі. Також у Богодухові вчора внаслідок обстрілу по об'єкту інфраструктури постраждали вісім людей. Загинув 72-річний чоловік. Через російський удар по селу Ізмайлівка Покровського району Донецької області загинула ціла родина. Як повідомили в прокуратурі, війська Російської Федерації скинули на приватний будинок авіабомбу. Під завалами домоволодіння загинули 45 та 53 річні батьки, а також їхній син, 17 років, і донька 24 років. Їхні ціла з під рештків оселі, де блокували рятувальники. Попередньо ворог задав удару з використанням керованої авіаційної бомби. Всього за добу росіяни 17 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Із лінії фронту евакуйовано 2718 людей, в тому числі 392 дитини. В кривому розі кількість загиблих після атаки РФ по готелю зросла до чотирьох. Вночі рятувальники Дніпропетровської області деблокували тіло ще однієї особи. Таким чином, всього внаслідок ракетного удару пізно ввечері, 26 серпня, загинуло чотири людини та п'ятеро. Постраждало. Пошуково рятувальні роботи вже завершені вже вранці, 28 серпня. У місті знову пролунав вибух. Про це повідомив. Олександр Вілкул. інформація уточнюється: Потерпала від обстрілів і Запорізька область. Дві жінки, і чоловік загинули. Ще три жінки і чоловік отримали поранення внаслідок російської атаки безпілотниками по самому обласному центру. Про це повідомив у своєму телеграм глава ОВА Іван Федоров. Всього упродовж доби окупанти 205 разів били по дев'ятьох населених пунктах. Надійшло 87 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Не вщухають удари і по Нікопольщині. Агресор атакував район від вечора і до ранку, 28 серпня, за даними голови Дніпропетровської ОВА, Сергія Лисака, ворог застосував важку артилерію та РСЗВ «Град». Бив дронами Камікадзе і скинув снаряд з БПЛА. Цілив по самому Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені інфраструктура, нежитлова будівля та спортклуб. Знищена господарська споруда, там сталася пожежа. На щастя, обійшлося без загиблих і постраждалих. Неспокійно було на Сумщині у Краснопільській громаді поранено цивільну людину. Це сталося у ніч на 28 серпня через удар російського ФПВ-дрона, Повідомили у тамтешній ова. Всього за ніч Череф атакувала дев'ять громад області, переважно били керованими авіабомбами. Також минулої доби внаслідок російських обстрілів у Херсонській області загинуло дві людини. Ще 14 отримали поранення. Про це повідомив глава ОВА Олександр Прокудін. Російські військові поцілили в автозаправну станцію, житлові квартали населених пунктів області, зокрема вісім приватних будинків. Також окупанти пошкодили господарську споруду та приватні і службові автомобілі. Окупанти продовжують атакувати Херсон з безпілотників у Дніпровському районі міста. Внаслідок скидання вибухівки із БПЛА постраждав 55-річний чоловік. Лікарі оцінюють його стан як тяжкий. Також під удар російського дрона потрапила жінка 65 років. Вона дістала вибухову травму та поранення ноги. Обидва потерпілих нині перебувають в лікарні. Їм надають необхідну медичну допомогу. Ну а ми з вами рухаємося далі до новину Росії. У Кам'янському районі Ростовської області атаковано Глибоківську нафтобазу. Телеграм-канал Шот написав, що звуки потужних вибухів пролунали над областю приблизно о 2.45 ночі, 28 серпня. Приблизно в цей час вибухи чули жителі Новошахтинська, Аксая і західної частини Ростова. Через деякий час очевидці події повідомили про спалахи у полі в районі Нафтобази під. Каменськ-Шахтинськом. Інші канали стверджують, що горять кілька цистерн. Пізніше губернатор Ростовщини Василій Голуб'єв підтвердив, що у повітряному просторі регіону було помічено дрони, а російська ППО нібито збила чотири безпілотника. За попередніми даними, постраждалих немає. Однак інформація уточнюється, написав чиновник, не уточнивши, чи це були всі дрони, чи є не збиті телеграм канал стра повідомив, що в кам'янському районі ростовської області після атаки БПЛА горить комбінат Росрезерву РФ Атлас. Чускується адсур. Відомо, що комбінат спеціалізується на зберіганні нафтопродуктів. Також раніше у ЗМІ повідомляли, що атлас випускає нафтопродукти російській армії. Пламя, видно. Місцевий губернатор згодом підтвердив, що у кам'янському районі внаслідок атак БПЛА стався спалах на паливному заводі. Тим часом у Воронезькій області також поскаржилися на атаку безпілотників. <рапляння> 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 Губернатор Олександр Гусів повідомив про загорання поблизу вибухонебезпечних об'єктів внаслідок нібито збитих безпілотників. За його словами, детонації не було, проте було розпочато евакуацію мешканців двох населених пунктів у Росошанському районі. За даними місцевих жителів, БПЛА атакували склад із боєприпасами у хуторі Мала Межанка. Жителів цього та сусіднього хутора спочатку евакуювали, а тепер вони повертаються додому. Пише Астра. Пізніше губернатор Гусів повідомив, що вночі 28 серпня на Творонецькою областю нібито було збито вісім дронів. Водночас у Російській Федерації продовжується операція Збройних сил України у Курській області. ЗСУ взяли під вогневий контроль трасу Курськ-Рильськ. Про це написав Зетвоєнкор Романов у себе в Телеграм. Він зазначив, що почалися щільні атаки транспорту із ф Збройних сил України, і траса закрилася для цивільного транспорту. Ця дорога використовується російськими угрупованнями для перекидання своїх підрозділів, а також забезпечує постачання боєприпасів та пального. Траса виконує функцію рокадної дороги, яка проходить умовно вздовж лінії фронту. Тим часом оператори сил спеціальних операцій України вполювали на Курщині російський комплекс Реп Сафір. Станцію радіоелектронної боротьби наші воїни виявили під час проведення розвідки місцевості, що перебуває під контролем противника. Ураження нанесли ударні БПЛА, за допомогою яких реб сапфір було знищено, а ворог поніс втрати вбитими та пораненими серед особового складу. Зазначу комплекс реб сапфір може визначати безпілотник на відстані у 30 кілометрів. При цьому протидія цього агрегату розпочинається вже на відстані 5 кілометрів від самого комплексу при підльоті БПЛА. Як запевняють у РФ, сапфір може придушувати навіть наземні станції керування дронами у листопаді 2023 року. Повідомлялося, що Росія нібито провела модернізацію цього реб. Зокрема, комплекс було оновлено так званою модульною конструкцією із розширеним діапазоном частот від трьох сотень МГц до 6 ГГц. Для Росії операція ЗСУ у Гурській області має менше значення ніж просування російських військ на Донбасі. Західні експерти вказують, що незважаючи на свою переважну вогневу міць, РФ не може відкинути українські війська зі своєї території. Зокрема, про це пише The New York Times. Видання вказує, що західні офіційні особи та військові експерти пояснюють невдачі росіян на курському напрямку результатом як нестачі особового складу, так і відсутністю розвідданих. У цьому свою роль зіграли та пріоритети Москви. Ідеться, що основною метою Росії залишається захоплення ключового українського міста Покровськ у Донецькій області. Воно є важливим логістичним центром, і російські війська докладають максимум зусиль для його взяття. навіть ціною ослаблення своїх позицій на інших фронтах, зокрема у Курській області. Журналісти вказують на те, що перекидання російських військ на Курський напрямок відбувається повільно. Також вони зауважили, що нанесенням авіаударів по Україні Росія намагається. Відвернути увагу своїх громадян від своїх власних невдач на прикордонні. Ну, а далі поговоримо про новини безпосередньо на українському фронті. Нещодавно наші сили відновили втрачені позиції на південний захід від Кремляної на тлі російських наступальних операцій, що продовжуються вздовж лінії Куп'янськ-Сватово-крем'яна 27 серпня. Про це повідомляє інститут вивчення війни. Зокрема, геолокаційні кадри вказують, що українські сили трохи просунулися в районі Сербрянського лісу. Водночас війська РФ також мають успіхи, деякі на Донбасі. Вони продовжили наступальні дії на Сіверському напрямку 26 та 27 серпня. Проте підтвердження змін на лінії фронту не було. Також аналітики зазначають, що ворог продовжував наступ у районі Верхньокам'янського, Виїмки та Спірного. Крім того, у тих же числах, 26 та 27 серпня противник наступав поблизу Часового яру, а саме в районі Григорівки, Андріївки та Кліщівки. Але, як і в минулому випадку, жодних підтверджених успіхів не мав. Гелоковані кадри опубліковані 26 та 27 серпня, вказують на те, що російські війська нещодавно незначно просунулися в лісових районах на західній околиці Сєвєрного на схід від Турецька і на південно-східній околиці самого міста Турецьк. Крім того, цими днями ворог продовжує наступати в районі Нью-Йорка і Пантелеймонівки. Американські аналітики не повідомили подробиць про ситуацію на покровському відтинку, але зазначили, що наступальні зусилля РФ навколо Покровська у кінцевому підсумку досягнуть кульмінації. Хоча терміни, коли це станеться, поки що не зрозумілі. Також, за даними вітчизняних аналітиків Deep State, російська армія захопила села Мемрик та Калинове у Донецькій області. Крім того, ворожі війська просунулися у Новогродівці, Костянтинівці, біля Михайлівки, Лисівки та Водяного. Тим же часом воїни підрозділу ППО 28 ОМБР вразили черговий російський штурмовик Су-25 на Донбасі. Військові повідомили, що літак РФ намагався вести обстріли позиції підрозділів Сил оборони України, проте влучним пострілом із ПЗРК. Наші воїни приземлили сушку, і тепер вона догорає у степах українського Донбасу. Подія сталася на Краматорському напрямку. Бійці 28-ї бригади додали, що доля екіпажу російського літака поки невідома. Проте військові наголосили, що точно знають, що на одну проблему для нашої піхоти стало менше. Крім того, вже згаданий інститут вивчення війни показав. 245 військових об'єктів РФ, які могли би уразити Україна, але все залежить від США. Аналітики зазначають, що передислокація Росією бойових літаків з аеродромів, які розташовані у межах Радіусу дії Атакамс, не зменшує важливість українського запиту до США на застосування далекобійної американської зброї по території РФ, адже в Радіус дії Атакамс входять. Всі ці згадані 245 російських військових і воєнізованих об'єктів, із яких лише 16, це 6,5%, є авіабазами. Максимальний радіус дії українських «Хаймерс», які США дозволяють нам обмежено використовувати у Росії. Охоплює 20 таких об'єктів. Що 225 відомих об'єктів знаходиться в радіусі дії Атакамс, але не в радіусі дії «Хаймерс». Принаймні 209 із 245, тобто понад 85% відомих російських військових об'єктів у зоні Дій Атакамс не є авіабазами. Отже, шановні, математика зрозуміла, на цьому в мене все. Я вам безмежно вдякую за довіру до нашого каналу і за те, що ви нам приділяєте свою увагу. Продовжуйте це робити в тому ж дусі. надсилайте це відео своїм знайомим, колегам, рідним, аби якомога більше людей дізнавалося те, що відбувається в Україні на фронті російсько-української війни, у нашого агресора і загалом у світі. Не забувайте підписуватись на канал сейчас, залишати свої вподобайки та коментарі. І до наступних зустрічей у нових дайджестах.